позашляховик для тероборони на передову. Сухополов'янська громада придбала ще одне авто для земляків-захисників. Ми надали допомогу у переміщенні авто з території Польщі на територію України, надали допомогу в оформленні документів відповідних, також долучились до виконання ремонтних робіт по даному транспортному засобу, щоб довести його до відповідного стану. Джип «Гранд Чирокі» передали нашій територіальній обороні, військова частина А-7330, для виконання оперативних завдань. Їм зараз на передовій ця допомога конче необхідна, з урахуванням того, що внаслідок бойових дій часто густо вони виходять з ладу, це обумовлено об'єктивними обставинами, і ця техніка їм для вирішення оптимально, ефективно бойових завдань вкрай необхідно. Автівку тестує бойовий водій-санітар Юрій Щербина. У нього дводенна відпустка на маленьку батьківщину. Залізного коня до місця дислокації доправлятиме особисто. Гарний, такий впевнений автомобіль, потужний. Сподіваюся, що буде допомагати нашим Збройним силам нищити ворога. Військовослужбовець ЗСУ говорить, підтримка з дому, чи то продуктами харчування, чи речами першої необхідності, військовою амуніцією надважлива. Дякуючи громаді, дякуючи селищній раді, дякуючи селищному голові Денису Росовському, ну ось спільно з зусиллями налагодили такий ланцюжок, задіяно було дуже багато людей. У Сухополов'янській громаді всі від малого до великого донатять для наших захисників. Допомагають хто чим може з перших днів повномасштабного вторгнення. Без цього неможливо виграти війну. Тобто кожний мешканець від малого до літнього чоловіка чи жінки мають розуміти, що хлопці самостійно на сході не зможуть зробити. Тільки в потугах всієї країни, тільки тоді, коли кожен долучається, хтось гривнею, хтось якимись справами, хтось внеском, хтось словом, але всі мають розуміти, що відсидітись і бути осторонь цієї священної війни, яка продовжується вже біля 300 років, ми не зможемо. Усвідомлюємо і розуміємо, що це треба робити сьогодні першочергово і є ключовим завданням органів місцевого самоврядування – наближати нашу перемогу спільними зусиллями. От. І наразі нам це вдається, об'єднавши всі зусилля нашого депутатського корпусу, виконавчого комітету, всіх мешканців громади, які не стоять осторонь, долучаються, суб'єктів господарювання. Працюємо далі. Разом ми сила в єдності, в підтримці, в розумінні один одного. І разом до перемоги. За день бойове авто поїде на Лиманський напрямок. Тепер позашляховик у розпорядженні військової частини А-7330.